Лідер українського флорболу клуб «Скала» продовжує підкорювати нові горизонти. В цьому сезоні багаторазові чемпіони України чоловіча команда дебютувала в східноєвропейській флорбольній лізі. Перший тур змагань проходив з 19 по 20 листопада в столиці Білорусі – Мінську. За словами хлопців, на євротурнір їхали насамперед за досвідом. І несподівано для самих себе і тим паче і суперників виграли перший тур ліги. Ми були предельно мотивовані. Это довольно-таки были сложные матчи, сильные команды, и как бы нас двигала вперед сама мотивация. Также само, даже если мы побавились команд, это был адреналин, который нам наоборот только помогал идти вперед, бороться и побеждать. У финальному поединку мелитопольцы вышли на поле против вице-чемпиона Москвы команды «Кольчуга». В основной час сильнейшего не удалось визначити, тому переможця довелося визначати в серии булітів. Вдача была на стороне скелястих, які смогли реализовать 4 из 5 спроб. Гравці «Кольчуги» відзначилися всего тричі. Таким чином мелітопольці вкотре довели, що рухаються у правильному напрямі. Тому побажаємо нашим землякам не опускати планку, яка дуже високо, і продовжувати прославляти медовий край.